48 загорянь в екосистемах Дніпропетровщини ліквідували рятувальники лише за одну добу. Вогонь знищив 46 гектарів сухостою. Пожежі були у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Новомосковську та в 6 районах області. Причина більшості займань – людська недбалість. Попри заборону, громадяни спалюють суху траву та сміття, не замислюючись, якої шкоди завдають довкіллю. Щороку навесні люди запалюють багаття на присадибних ділянках і переконані, що цим покращують врожайність. Фахівці все спростовують. Кажуть, трав'яні пожежі призводять до помітного зниження родючості ґрунту. Коли горить сухостій, гине вся мікрофлора, що бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив після пожежі відновлюється лише через 5-6 років.